У сквері імені Тараса Шевченка цієї осені запрацює нова вбиральня. Її будівництво почалося ще торік на місці старого підземного туалету. Торік ми оголосили тендер, визначили переможця на будівництво туалету в парку Шевченка. Ним став ПП «Монолітбуд». Торік виконали роботи на 600 тисяч гривень, а саме збудували коробку і, в принципі, призупинилися цього року, вже зробили покрівлю, і наразі підрядник чекає від фабрики, щоб йому віддали віконні блоки і двері. Після того, як він встановить вікна, двері активно почнуть виконувати внутрішні роботи. У новому туалеті буде 10 кабінок. Для людей з інвалідністю облаштують 2 окремих. Крім цього, тут відкриють кімнату матері і дитини. Міському бюджету будівництво нового туалету коштуватиме майже 2,5 мільйони гривень. Питання туалетів завжди спірне, так? Частина людей вважає, що туалетів дуже мало в місті, вони мають бути практично на кожному кроці. Інша частина людей вважає, що туалетів взагалі не варто будувати, для чого витрачати бюджетні кошти, можна зайти в кафешку. Ну, але та думка також, мабуть, неправильна, тому що не кожна людина може подолати якийсь внутрішній бар'єр і піти попроситися в туалет. Так? Тому в парку Шевченка, як самому центральному парку, де дуже багато людей, туалет обов'язково необхідний, він тут завжди був старий, в підвалі. Поки триває будівництво, хмельничани та гості міста користуються біотуалетами. Їх є 4, вони прибираються кожного дня працівниками спецкомунтрансу. Але стаціонарної вбиральні тут все одно не вистачає, вважають відвідувачі скверу. Дуже потрібний. Всі, хто приїжджає, говорять, город непоганий, а туалет ноль. І дорослим, і діткам. Тут дітки відпочивають, і дорослі. Звичайно. Відкрити нову вбиральню у сквері імені Шевченка планують до Дня міста. Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини міста.